Фестиваль розпочався о 15-й годині в Українському домі «Перемога». На протязі цілого місяця майстри народної творчості і педагоги центру проводили майстер-класи в себе на філіалах. Щонеділі, щосуботи ми запрошували всіх тернополян. Ми ходили в школи, нас запрошували, ми в багатьох школах побували, в художньому музеї. Студенти педагогічного університету приходили до нас вчитися робити писанку. Більше 200 виробів, які школярі виготовляли протягом місяця, представили сьогодні на виставці великодніх робіт. Серед них писанки, рушники, які вишиті бісером, гладдю і хрестиком, великодні кошики. На виставці представлені роботи моїх вихованців в техніці валяння вовни. Ви бачите, дуже цікава нова техніка. Різьба по шкарлупі яєчниця, теж дуже важка техніка. Ну і відповідно писанки, традиційні писанки геометричної, рослинного орнаменту. 11-річна Маргарита Кшицька представила на цю виставку вовняну курочку. Я перше робила її оцю елемент, потім робила саму курку і далі домальовувала оці пір'я. Вихованці станції юних техніків підготували на виставку більше 40 виробів, розповіла завідувач організаційно-масовим відділом цього закладу Марія Комендацька. Тут і м'яка іграшка, і писанки, і витинанки, і листівки різно, із паперу, із бісеру, різних технік. 9-річна Вікторія Ніколаєва показує свої роботи. Вирізали йому бантик, малювали йому очка, мордочку і вирізала сердечко. Педагоги Центру творчості дітей та юнацтва проводять майстер-класи з виготовлення елементів святкового декору і розпису писанок. Беруть яєчко, витираємо його, знежирюємо і писачком розігріваємо віск над свічечкою і розписуємо яєчко символами. 12-річний Владислав Дзюрбан розписує писанку, яку, каже, подарує батькам. Спочатку я видав яйце, потім обтер його оцтом і наносив воском візерунок. Потім я кидаю фарбу, знову наношу візерунок і кидаю фарбу, стираю лишнє і виходить писанка. Керівник гуртка «Берегиня» Ольга Щепанська дає майстер-клас з бісероплетіння. Я виготовляю з бісеру фіолетового, голубого і зеленого кольору брілки на ключі. Тривав фестиваль до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Першому.